Станції Дунаївці 107 років. Саме цю подію із розмахом святкували в Новодунаєвецькій громаді. На місцевому стадіоні зібралися мешканці села та всієї ОТГ. Діти розважалися на батутах та каруселі, спортсмени завойовували перші місця у товариських змаганнях, а дорослі насолоджувалися смачними стравами та концертною програмою. Що наша як станція, вона як далі продвигається і вона не зупиняється на одному місці. І кожен рік щось нове. З обіду тут, мені все подобається, дуже гарно свято. Багато людей з'їхали, всім дуже цікаво, діткам дуже весело, багато конкурсів цікавих. Взагалі, є куди прийти на шоу і подивитись, дуже цікаво. Навколо залізничної станції спершу утворився населений пункт, а згодом і ціла громада. Саме залізнодорожна станція дозволила селищу Дунаївці розвинутися так, як вони на сьогодні є. І багатоповерхові будинки, і промисловість, два потужних підприємства. Це наш комбінат продуктів, який сьогодні, ми всі вже знаємо, Олександр Володимирович Герега купив, створено більше 100 робочих місць. Це тільки початок нової історії розвитку краю, переконаний голова Новодунаєвецької громади. Адже люди відчувають підтримку. Робочі місця, податки, оцей монстр, який ззаді стоїть, так, він буде мати нове життя, да, не все відразу, але ми дуже будемо сподіватися, що нам вдасться відродити цей величень, в якому в майбутньому будуть тренуватися не тільки команди Новодунаєвецької, Дунаєвецької громад, а будуть тренуватися олімпійські збірні. Традиційно під час урочистостей дипломами нагородили підприємців та кращих працівників різних сфер. Не залишили присутніх і без інтриги. Цього разу учасниками лотереї від громадської організації за конкретні справи стали 300 жителів ОТГ. Серед них розіграли 5 цінних подарунків. Велосипед, мікрохвильова піч, гарнітура, портативна колонка та павербанк. І яке ж свято без побажань? Насамперед, щоб всі були живі, здорові, миру, спокою. І щоб на другий рік було так, щоб ми всі тут зустрілися, живі, здорові. Бажаю односельчанам миру, злагоди, добра, спокою, щоб поскоріше закінчилася війна, чиї діти воюють, щоб повернулися додому. І всього самого найкращого. Я би хотіла побажати всім, перш за все, здоров'я, щоб всі були в нашому селищі здорові, і всі гості, всі жителі, корінні жителі, щоб більше приїжджали. Після виснажливих змагань та активного відпочинку усі насолоджувалися музикою. Підготували всі спектри – і патріотика, і джаз, і естрада, і шоу-виступи, дефіле наш. Родзинкою свята стало повідомлення про ремонт ділянки дороги, яка веде до мальовничого водоспаду у селі Маліївці. Це одне із найпопулярніших місць в громаді. Тож наступного року святкуватимуть значно потужніше.